Вихідними на Київщині було кілька медичних відкриттів. У Баришівці відкрили нову приватну амбулаторію з безкоштовними консультаціями. А в Гостомелі запрацювала нова приватна ветеринарна клініка. Тим часом ірпінець Андрій Костенко виборов золото на чемпіонаті України з боксу. Про це і не тільки дивіться у прямому ефірі новин телеканалу «Погляд» о 19:00.